Прогноз погоди на п'ятницю, 9 червня. Схід сонця 4 година 55 хвилин, захід 20 година 47 хвилин. Місяць у стрільці, 16-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 7,8 – в Миколаєві був зафіксований у 1958 році, а найвищий – плюс 33,8 – у 1948 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 9 червня 2017 року у Миколаєві та області мінлива хмарність, вранці дощ. Вітер північний від 3 до 8 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 759 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 36%. В Миколаєві нічна температура плюс 16 градусів, а в день плюс 25 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 15 до 18 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 22, плюс 25 градусів.